Дрон – наша допомога воїнам-землякам ЗСУ. Як ми повідомляли, з ініціативи Чернівецького ліцею номер 6 імені Олександра Доброго у Чернівцях відбувся вечір пам'яті та презентація поетичної збірки поета-пісняра Василя Васкана «Зоросяйна слава України». Під час благодійної акції учні, педагогічний колектив та батьківський комітет ліцею зібрали 24 тисячі гривень на придбання дрону для воїнів-земляків, які зараз боронять Україну у ЗСУ. Зібрані кошти вже передали волонтерській організації для адресної допомоги на фронт.